Це був наче мультик, де в мирний сюжет приходять злодії з буквою Z. Називають нас молодшим братом, починають сил у нас відбирати. В соцмережах було безліч фото свічкою, моя мама плакала на кухні вічно, і я називала лише везінням, коли мій дім залишався цілим. Це уривок нової пісні, яку презентуватиме співачка Скоробця Віталія Грицак під час концерту в Тернополі. Пісня називається «Просто внучці». Писала її, згадуючи один момент з дитинства, тому що моя бабуся дуже часто в дитинстві мені казала одну фразу. От що все буде добре, але лише б не була війна. І звичайно, що, як напевне ми всі, я малою не дуже розуміла, що чому вона так часто повторює цю фразу. Але я розумію, що коли я доживу, якщо я доживу до старості, то я перетворюсь на свою бабусю. Дівчина організовує концерт, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Два місяці тому Віталія влаштувала благодійний онлайн-концерт, до якого залучила також свого дідуся Ярослава Дмитровича. Україна настільки одна, і нас запам'ятає життя. Під час трансляції дідусеві з онукою вдалося зібрати 38 тисяч гривень, розповідає співачка. То ми з ним ще навіть задовго до повномасштабного вторгнення давали концерти для моєї аудиторії в інстаграмі, і він таким став улюбленцем. Як тільки я з ним якісь сторіз закидала, це все, це просто там кину якусь пісню, там ну напише, що гарно, тільки діду, ну просто фурор. Віталія виконує пісню «Чом тобі вороже не спиться», яку написала на початку повномасштабної війни. Чом тобі і вороже не спиться, пий. Навчишся казати баляниця, а скоро ти не будеш таким крутим, бо повір, не дарма є ходаю на море в свій Крим. У сумі в соцмережах пісня назбирала понад 5 мільйонів переглядів. Ми, українці, це геніальні люди, тому що було багато своїх проблем до 24 лютого. Після це ще в 10 разів помножилось. А ми такі, от меми складаємо, жарти, наші військові тіктоки знімають. І мене це надихнуло сісти, виписати всі меми, які були, і написати пісню, наче про війну, але наче й не сумну. Основні музичні інструменти, на яких грає дівчина, це скрипка та фортепіано. Також упродовж 2 років співачка використовує гавайський інструмент укулеле. Я також раніше грала на гітарі, але я якось розуміла, що це не мій інструмент. Я не знаю, чи можливо через те, що я така тендітна досить, а гітара така більш габаритна, якщо можна так назвати. І я от побачила укулеле і зрозуміла, що це я обов'язково маю на ній навчитися грати. Віталія, випускниця Тернопільського мистецького коледжу імені Соломії Крушельницької, розповідає, часто приходить сюди, щоб поспілкуватися з викладачами та працівниками коледжу. Привіт! Як тебе спати? Ти нині виступаєш? Так, я вас чекаю. Добре, у котрій годині ти є? О 7. Окей, я буду. Клас, гарно. Добре. То все, до здебанки. Добре, добре. Зараз співачка навчається у музичній академії в Києві. Каже, війна застала її в гуртожитку. Тоді дівчина прокинулася від вибухів. Ми просто в перші 10 хвилин з друзями зібралися і виїхали до Тернополя, додому. Ось, і коли вже їхали по дорозі, от бачила танки, які їхали нам на зустріч з нашого боку, бачила вертольоти воєнні, і я не розуміла, як це зараз відбувається в 2022 році. Я вже тоді зрозуміла, що от щось я таке напишу, тому що зазвичай, коли щось накладається в голові, вкладається в піснях. Віталія каже, переконана, що кожен у житті має свою місію. Я вчора була на онлайн-зустрічі з іноземцями, які вивчають українську мову. І от я зрозуміла таку річ, що от насправді весь світ любить нашу мову, нашу культуру, нашу музику. Тому єдине, що залишається, бути нам самим в це закоханим. І сьогодні на концерті я буду якраз закохувати слухача в свою музику, в українську музику, допомагаючи ЗСУ. Мирослава Західна, Оксана Гальяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.